Прогноз погоди на п'ятницю, 24 листопада. Схід сонця, 7 година 6 хвилин. Захід, 16 година 10 хвилин. Місяць у Водолії, 7 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 11,6 – в Миколаєві був зафіксований у 1988 році, а найвищий – плюс 14,1 – у 1990 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 24 листопада 2017 року у Миколаєві та області ясна погода, без опадів. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 50%. В Миколаєві нічна температура мінус 3 градуси, а в день плюс 2 градуси. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від мінус 5 до плюс 2 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 1, плюс 3 градуси.